Це дійсно символічний історичний момент. Це своєрідний тізер проєкту, який має бути зреалізований вже найближчим часом до 24 серпня. Це заміна радянського гербу на батьківщині матері на тризуб. Про це говорилося багато впродовж всіх років незалежності, яким чином переосмислити варто батьківщину матір. Але під час війни це набуло надзвичайно гострого розуміння такої необхідності. Як ви знаєте, у Дії було проведено опитування, 85%, здається, 750 тисяч людей проголосувало, сказали про те, що замінювати радянський герб на тризуб варто. Не випадково батьківщина мати стоїть, дивлячись на схід, і відповідно для нас вона під час війни стала символом захисту, символом, який боронить нашу країну від агресора. Проект достатньо складний, багатошаровий. Ми свідомо пішли шляхом того, щоб не витрачати бюджетні кошти. Я вдячний всім нашим партнерам, донорам, які тут зібралися за моєю спиною, тому що це наш захист для того, щоб ми могли здійснити цей проект. Я можу сказати, що ніяких змін до того, що прописано в Конституції 92-му році, я не робив, тому що ми не маємо права нічого змінювати. Це на законодавчому рівні було прописано. Я консультувався з геральдістом, який тоді розробляв цей тризуб в 92-му році, стосовно того, як правильно центрувати на щиті, який має бути розмір відносно щита. Розмір тризубу буде 8 метрів завишки і 4,5 метра завширшки.